Замість репетитора з іноземної – у Карітас. Така ідея виникла ще рік тому у благодійників. Першим волонтером погодилася стати вчителька школи-ліцею номер 6 Діана Олійник. Жінка вже рік опікується заняттями. Приходять діти сюди двічі на тиждень – у середу і п'ятницю о 15-й годині. Учні кажуть, уроки у них нестандартні. І хоч домашні завдання дають, але обов'язково хвалять. Дуже цікаво, на перших уроках ми п'ємо чай, ведемо дружні бесіди. Нам оцінки не ставлять, але хвалять. Домашні завдання задають також. У Карітасі кажуть, шукають учнів на свої заняття з іноземної. У планах благодійного фонду створити кілька груп дітей, поділивши їх за віком. А поки що тут навчаються і молодші, і старші школярі. Діти приходять на заняття не тому, що так треба, чи цього вимагає шкільна програма. Цих учнів об'єднує насамперед бажання вивчити іноземну мову. Я очікую знати краще англійську мову. Прийшла я сюди зі своїми друзями, нас семеро. І також хочу отримати задоволення від того, що ми тут навчаємося. Будеш постійно сюди приходити? Так. Вчителі хоч і працюють не за гроші, сил своїх та часу не шкодують. Кажуть, і самі отримують позитив від таких уроків. А головне – діти задоволені. Ми стараємося заохотити дитину, знайти підхід до кожної дитини. Дитина – це індивідуальність, тому дітки є різні. Потрібно знайти підхід. Ну і стараємося провести уроки в нестандартній формі, в формі гри, в формі бесіди. Зараз у Карітасі чекають на дітей, що хочуть вивчати німецьку мову. Викладати її уже зголосилася вчителька 25-ї школи Тернополя. Наталя Стадник пообіцяла, її уроки будуть не менш цікавими. Свої курси безпосередньо німецької мови я планую організувати так, щоб навчити діток спілкуватися вільно іноземною мовою в межах нашого класу, так би мовити, і на рівні міста також, я думаю, ми зможемо запрезентувати себе хорошими учнями. У благодійному фонді кажуть, курси іноземних стануть у пригоді насамперед тим дітям, які не мають можливості відвідувати платні заняття. Для дітей з малозабезпечених сімей, з дітей, які є з бідних сімей, діти, які, можливо, мають собі ту харизму, той талант до іноземних мов, але батьки через малу зарплатню чи через бідність не можуть оплатити чи то репетитора, чи якийсь курс платної школи. Аби вивчати іноземні мови, досить прийти у благодійний фонд «Карітас». Значення не мають ані вік школярів, ні рівень їх англійської чи німецької. Головне – взяти із собою бажання вчитися. Знаходиться благодійний фонд «Карітас» у Тернополі на вулиці Замонастирська, 1.